Всім привіт! І сьогодні розмовне відео. Я давно не робив таких відосів. І перед тим, як ми перейдемо до нашої основної теми, я хотів би сказати велике дякую вам за активність на моєму каналі під останніми відео. Також я би хотів розібрати змагання, які були у 2017 році в Швеції, в IRVIP. Але мені треба розуміти, чи вам цікаво подивитися такий розбір старих змагань. І якщо вам цікаво, напишіть про це в коментарі, щоб я бачив, якщо це буде цікаво. Там, давайте так, якщо я побачу від 10 різних людей коментарі, що от, цікаво подивитися розбір IRVIP 2017, там, де вперше брав участь Саня Тітаренко, і там взагалі, в принципі, була ціла плеяда олдскульних, дуже сильних паркур-атлетів. То я розберу. Також там були змагання дитячої категорії, ну, до 16 років, де приймав участь Еліс Торхаль, якому на той час було 13 років, якщо я не помиляюсь. І я ці змагання навіть не бачив ще тоді, бо я дивився тільки про категорію. Але вже потім, деякий час, там, через 2 роки, я подивився і я здивувався, наскільки там височенний рівень був дітей до 16 років. Так що, якщо ви хочете розбір окремо дітей і окремо про, пишіть також про це в коментарі. Якщо ви хочете тільки про професіоналів подивитися, пишіть тільки про це. Тобто мені треба зрозуміти, ви хочете, щоб було 2 розбори таких досить великих, детальних, чи один розбір, де я буду тільки професіоналів оглядати, скажімо так. Оглядати, ніби я доктор. Що ж, давайте переходити до теми відео. Основна тема – це чому люди кидають заняття паркуром. І я трішки так відійду від теми. Я пам'ятаю 2010 рік, коли я тільки почав займатися. Паркур був дійсно дуже масовим. В нас в Києві, де я на той момент жив, ну, був такий феномен, ти міг приїхати. Київ дуже велике місто насправді. І точок для занять паркуром в Києві дуже багато. Велика, велика кількість. І паркур був настільки масовий, ну зараз зрозуміють мене тільки ті, хто зараз тренується в Києві, настільки масовий, що ти от приїжджаєш в будь-який день тижня, ти приходиш на точку, там банки, Арсенальна, Контрактова площа, на будь-яку точку ти приходиш. І дуже величезна ймовірність, ну 50%, 60%, що ти когось зустрінеш, хто займається паркуром, і навіть не обов'язково, що ти його знаєш. Він просто буде стрибати яку-то шляпу, може це буде якийсь уровневий атлет. І це було якось в порядку речей, тобто ніхто навіть не дивувався, ви підходили, ви знайомились, ви починали тренити разом. Тобто тоді була масовість, вона була підкріплена тим, що якраз був такий вибух Ютуба, на мою думку. Вибух, чому така масовість була, я зараз стараюсь пояснити. Вибух Ютуба, і у всіх появився доступ до цієї соціальної мережі повноцінний, тому що інтернет з'явився, і особисто як я почав займатися паркуром, я просто дізнався про нього ще, коли мені було 13 років, в 2003 році. Я подивився фільм «Ямакасі», подивився фільм «13 район». Більше того, в ліцеї, де я вчився, був хлопчина, який уже на той час на досить високому рівні пригав паркур. І я дивився ці фільми, я дивився на цього пацана, який робить волфліп від рівної стіни. Палмспін мені дуже запам'ятався в його виконанні. Він ще такі далекі зачепи на турнік робив, навіть лачі якісь вилітав. І я на це все дивився, і такий, та ні, ну це, блін, от, ну, це для якихось супер, типа ніндзя, для суперкрутих пацанів. Я не настільки, ну, тобто, моя самооцінка була на дуже низькому рівні. І я не вірив в те, що я, в принципі, зможу щось робити подібне, і для чого взагалі. Тобто мені візуально це дуже подобалося. Я з самого дитинства дуже люблю ніндзя, всю японську цю, скажімо так, культуру. Щось таке завжди було мені до душі, я дуже це любив.
Але я ніколи не думав, що я сам можу стати ніндзя, ну, такого. Бо зараз, от якщо б мені тоді показати те, що я можу робити зараз, то це я би тоді, на той момент я би такий, та ну нахер, реально, я так зможу. Хоча я не на такому височайшому рівні, як люди, які зараз практикують паркур. І отак от слово за слово я вже відійшов в 13 років і трішки втратив, до чого я вів. Напевно, я вів, да, да. Я вів до того, що в 2010 рік в мене появився доступ до Ютубу, я побачив, що крім Ямакасі і 13-го району, є люди, які просто пригають якусь шляпу, і я такий, господі, якщо це паркур, то я такий самий можу зробити паркур, зараз легко вийду. Ну, ви знаєте, як це виглядає паркур на відео, ти такий дивишся, і от він пригає там, навіть якщо це на якійсь висоті, з парапета на парапет, і ти такий, та це ж легко, типу. І от я вийшов на вулицю, почав стрибати, я просто пригав в стіну, які-то там тік-таки елементарніші робив. І мені здавалося, що все, я пройшов курс паркуру, можна закінчувати з цим, але потім, ну це тиждень я позаймався, потім я попросив друга зняти на відео мене і подивився на той шлак, який я пригаю, і я зрозумів, що щось я роблю якби не так. Ну якось воно виглядає не так круто, як відчувається. Відчувалося, ніби я вообще там ніндзя, спайдермен, який бігає по стінам в різних плоскостях і вообще ділаю нереальну діч. Я не розумів, що з мене мій друг сміявся весь час, коли знімав це все. Тому що виглядає це дуже убого. Також я пам'ятаю, як я був на фестивалі «Трипільське коло» у 2010 році. Ми там пригали через копицю сіна. І я був дуже гордий, мені навіть подобалося те, що я пригав уже через ту копицю сіна. Там були які-то, ну, копиця сіна, це така була збита копиця, вона таким радіусом десь метр була, діаметром метр, висотою теж десь в районі 80 сантиметрів. І от ми стрибали з пацанами на цій копиці, нас запросили як атлетів з Києва, дали нам проїзд, харчування і безплатний вхід на дуже крутий фестиваль. А ми в обмін на це робили їм типу представлення, шоу, там показували, що ми можемо робити. Там хтось навіть робив у нас, я пам'ятаю, бланш з цієї копиці сіна. А я там пригав лейзі всякі, конгі, там, я не знаю, деш навіть з розгону я видав. І я був задоволений вообще максимально. Тобто акробатику я тоді, в принципі, не вмів. І я пам'ятаю, я приїхав додому і мамі показую, мамі, брату моєї мами показую це відео, і я такий думаю, от щас їх розорве, щас от прям буде клас, щас вони прям будуть хлопати стоя. І яке моє було здивування, коли вони просто сміялися, вони зі слізьми на очах сміялися з того, що вони бачили, реально. А я такий, блін, в смислі? Ну це ж паркур, ну це ж типа клас. І просто одне діло, коли ти робиш, тобі здається, що ти супер круто робиш. Зовсім друге діло, коли ти це бачиш. І мені, кстати, от то, що на копиці сіна, мені на той момент дуже подобалося. І зовсім третє діло, це коли люди, які ніколи цим не займалися, дивляться, що який-то пацан пригає просто на цій копиці і робить щось таке абсолютно незрелищне. Для них от задні, коли там чувак пригнув, вони такі, о, це прикольно, да, це прикольно. Тобто, бо вони розуміють, що вони ставлять себе на місце цього пацана і розуміють, що вони, якщо так пригнуть, то шею свій зламають. А оці всі елементи базові, там конги, деші і т.д. і т.п. в таких умовах супербезпечних, вони абсолютно ніяк не виглядають прикольно. І мене це дуже сильно заділо. Тобто це дало мені мотивацію, типу, доказати, що, блін, я можу краще. Другий, може б, на моєму місці якось би знецінив це все і такий, а, та ладно, все. Більше не буду пригати, раз типу, з мене гонять. А мене, наоборот, це підстігнуло займатися далі. І я продовжив свій дуже довгий прогрес. Але зараз ми не про прогрес, не про то все. Я маю на увазі, що от таких, як я, на той момент в Києві було маса. Тобто поголовно, я не знаю, ну можливо, чоловік 200-300, може навіть більше народу, які займалися паркуром, які були з височайшим самомнінням, як і я тоді, от я ж кажу, в мене мнення було височайше про себе, що я суперкрутий атлет, хоча я вмів там базу і більше нічого, причому в супер таких сейвових умовах. Все, це перші 2 роки моїх занять, я вмів робити акурасі, конги,
манкоси, я єль навчився там з розножки, даблконг я коли навчився, це було щось неймовірне прозріння. І, коротше, от таких лоу-скілових супер-атлетів було чоловік 200-300. Зараз же, коли я дивлюся на, скажімо так, паркур ком'юніті, я розумію, в Києві в основному, я розумію, що людей дуже і дуже мало. Але позитивну річ скажу, якщо в 2010-му, там, 2013-му, оці три роки був цей бум, дуже багато народу було, розумієте, тут не кількість має вирішувати, а якість. Тому що зараз залишились всі ті олдскульні пацани, які там ще в 10-х роках, ну на початку 10-х, робили суперкруту дічі, вони зараз її роблять суперкруто. І хоч загальна кількість практикуючих зменшилась, але вони що були, що їх нема. Тобто вони ніякої цінності для ком'юніті, для росту паркуру в цілому не несуть. Набагато краще, коли є 2-3 професіонала, ніж коли є 150 чоловік, які пригають манки. Ну і все, і більше нічого. І в них немає ніякого росту, і вони ніяк не тягнуть за собою всіх інших. Тому от якось так. Давайте ж розберемося про основні причини, чому саме от було так багато народу і через 13 років, 12, залишилося зовсім мало, скажімо так, людей, які догребли до якогось там вище середнього професіонального рівня, скажімо так. І перш ніж ми перейдемо до першої причини, я мушу наголосити, що це моя суб'єктивна думка, не обов'язково це основні причини. І зрозуміло, що у кожної людини, яка там покинула коли-небудь паркур, можуть бути абсолютно не пов'язані з цим списком причини, через які вони покинули. Але, оскільки це моє відео, я буду говорити про свої якісь бачення того, чому люди покидають паркур. Значить, перша причина – несерйозне відношення і відсутність любові до справи, до паркуру, до нашої гри, до того, що от, особливо у 2010 році дуже часто брали інтерв'ю у нас у всіх, і всі як один твердили, що паркур – it's my life. Я, типа, готов жизнь покласти за це. І от оці всі слова розбивалися тут же, як тільки людина стикалася з реальним життям, скажімо так. Що я маю на увазі під несерйозним ставленням? Тобто люди, вони за компанією приходять чисто потусити, тому що це мейнстрім. От, типа, все, паркур, це модно, чим ти займаєшся? Я займаюся паркуром, вау, клас, ну, типа, давай, будемо зараз пригати, і все. І вони, отак як я розказував вже перед цим, вони думають, що вони там за 2-3 недільки пройшли курс паркура, і, в принципі, вже все, вони там десь, от наверху, вони на топі розвиття чоловічества в плані паркуру, і більше їм нічого вивчати. Більше нічого удосконалювати, тобто, ну, один раз ти зробив манки, все, ти манки вмієш, і, ну, типа, похер, там, манкур залетів на якусь бровку, все, ти манкури вмієш, все, навіть не треба вчити нічого далі, ти ж не вмер тільки, що ти не розвалився прямо на цьому елементі, клас, все, давай далі, лачі, з турніка вистрибнув на траву, а якщо ще там камінь стоїть отакий, ти на нього приземлився, так ти взагалі мастер лачей, ну, типа. От це я називаю несерйозне відношення. Це як от, причому це відноситься, бо я більшість людей, яких я на той час, 2010-2013 рік, знав, це були старші люди. З дітьми я почав працювати, коли я зал відкрив у 2017 році. Ну і до того в мене були вже дітки. Але от перші три роки я працював і навіть викладав тільки старшим людям. Я чомусь, ну, вважав, що дітей тренувати це така собі справа. Я не знаю, чому я так вважав. І от більшість старших, вони себе ведуть як школярі, тобто вони думають, що все, паркур пройден, типу, максимально швидкі результати, максимально, типу, тобто це не серйозне відношення до справи, це немає якогось, типу, пристрасті до удосконалення якихось навичок, до відшліфування. От, я завжди привожу такий приклад. Є такий вид спорту, дуже скучний на перший погляд, це біг 100-метровки. Тобто люди просто біжуть по рівній дорозі вперед. Все. Більше нічого.
Але скільки, от кожен же ж може бігти, кожен може стати і бігти, але чомусь один пробіжить за 10 секунд, а другий за 15. Різниця колосальна. А третій вообще, блін, там пробіжить 50 метрів, а інших 50 метрів буде йти пішки. В чому різниця? В тому, що професіональний атлет, він відточує кожен рух. Він учиться під час бігу розслабляти м'язи, щоб акумулювати енергію на наступний поштовх. Це серйозне відношення до справи, це любов до справи, коли ти хочеш, щоб коли ти біжиш, то були всі лінії ідеально рівні, ти слухаєш тренера, ти стараєшся тягнути носочки, ти стараєшся, ну коротше, і те ж саме відноситься і до паркуру. Якщо ти зробив манки, це абсолютно не означає, що ти хорош в манки. Ти можеш підбігати дуже близько до парапета. Ти можеш, типа, в цих умовах, коли парапет низенький і летіти нікуди, ти можеш це зробити, ти станеш трошки інші умови. Все, ти помреш від страху. Ти не зробиш манки, розумієте? Я особисто от зараз 13 років займаюся. Я недавно пробив ментал челендж дуже сильний. Я зробив манкур на висоті, на трубу. І я вам скажу, що якби не там тисячі разів, коли я напрацьовував манкури на землі, на ground level, я би ніколи в житті там не кинувся. Для мене це було легко насправді. Я перший раз вкинувся, мені було дуже страшно перебороти оцей бар'єр висоти. Але після того, як я його подолав, все, я знав, що моє тіло абсолютно адекватно працює. Я знав, що якщо я буду зараз вкидуватися, кожного разу буде одинаковий результат, тому що я машина, яка відпрацьовує, долбить і шліфує все до ідеалу. Я не говорю, що в мене ідеальна техніка, в мене на багатьох речах і на тому ж манкурі я не до кінця аерформ тримаю на далеких польотах, я не завжди згадую про цей аерформ, і якщо порівняти мою техніку і техніку топів, то там є великі нюанси, над якими я буду все ще працювати. Але я до чого веду, що от оця перша причина, це от люди прийшли за компанією в паркур. Коріш покинув, оце ще такий другий підпункт. Типу, от вони прийшли, я, наприклад, з Петєю прийшов на трешу, і я можу тренити тільки коли він тут. От мій коріш тут, все, я тренюю. Якщо я дзвоню, а в нього нема настроєння, а я хотів потренити, все, в мене теж вже перестало настроєння, я вже все, ну що, я сам, ну я що, сам буду тренуватися, ти що гониш, типу, а якщо я залежний ще від двох моїх друзів, тобто один готовий йти, а третій не готов, то це вообще, типу, забей, це, типу, місяць-два і все, паркур закінчився. За ці 13 років, що я в паркурі, я мав дуже багато соло-сешн. Більшість моїх тренувань – це коли я виходжу сам тренуватись. Більшість. Коли збирається компанія – це свій прикол. Коли ти тренуєшся сам – це свій прикол. І якби я завжди був залежний від того, чи прийде хтось, від того, чи в нього хороший настрій, щоб пригати щось, то я би абсолютно нічого не досягнув і давним-давно би вже покинув паркур. Тим мені паркур і подобається по відношенню до інших видів спорту, ігрових. Мені не треба ніхто, абсолютно. Я можу вийти і сам займатися. Я незалежний від партнера по бадмінтону. Я займався бадмінтоном. Там, по-любому, треба дві людини. Я займався футболом. Там треба 10 людей, 20. Ну, тобто ти приходиш деколи на футбольний стадіон, а там, блін, вас зібрали 6 чоловік. І що робити? Типу, цього недостатньо, абсолютно. Розумієте? В цьому і величезний плюс паркуру. Але це не для всіх. Мало хто має настільки велику любов, щоб вийти в холодний, мокрий день на вулицю і почати тренуватися, тому що йому по кайфу це робити. І давайте перейдемо до наступних пунктів, але я маю на увазі, що от як люди прийшли за компанією, так вони і уходять за компанією. Тобто, от Петя, Вася, там, Ігор перестали ходити, все, я теж перестану, ну що ж, я буду сам, типу, займатися, як це. Отак. Переходимо до наступного пункту. Другий пункт – це відсутність прогресу. Тобто, людина займається там 2-3 місяці,
перших і кожного дня, практично, коли ти займаєшся перші 2-3 місяці, ти вивчаєш якийсь новий елемент, особливо якщо ти займаєшся з тренером, особливо якщо ти займаєшся з якимось досвідченим другом, який може тобі підказати, що куди ділати руки-ноги. Але через деякий час ти вивчаєш всю базу. І для того, щоб рухатись далі, тобі треба зосередитись на тих речах, в яких ти хочеш стати кращим. Ну, до прикладу, якщо ти хочеш навчитися даблконг, то тобі треба дуже добре навчитися робити манки, тобі треба дуже добре навчитися робити базу опорних рухів на руках. Тобі треба укріпити кісті, тобі треба, щоб в тебе були трицепси сильні, тобі треба, щоб в тебе була координація достатня. І по факту тобі треба починати робити підводящі движення. І без тренера, який тобі пояснить, як це робити, без якихось приблизно адекватних умов, ти не зможеш це навчитися. І саме основне, без чого ти не зможеш це навчитися, це без твого упорства. Тобто у людей відсутнє упорство, відсутнє бажання вкидувати в задротство якогось одного руху години, і вам здається, що ніякого прогресу не йде. От як ми учимо зараз скльопку з дівчинкою одною в мене на тренуваннях, і от я її вчу, я її викидую, я її ставлю всі угли, а вона, типа, така, та ні, у мене ж нічого не виходить, зачем мені це робити? Ну, через місяць-два вона побачить, просто вона робить 15 спроб на тренуванні, це дуже мало. Треба робити там 150-200 спроб, розумієте? От як в мене за ці роки тільки два учні навчилися робити скльопку за одне тренування, але вони просто нон-стопом, коротше, там от Артемка, він півгодини підряд, він десь за цих півгодини, ну, попиток 200-300 зробив. Плюс у нього дуже сильна фізуха. І він, в нього нічого не получалося, Я йому коригував кожен рух, коригував, поки він не почав робити схематично то, що треба. Прям от то, що треба по схемі. Я кажу, все, роби. І він отак от просто довблячи в одну і ту ж саму точку. Тобто, по факту, він робить рух правильно, але в нього не виходить. Тобто він, ну, не викидує його туди наверх. І тут м'язи починають розуміти, що ти від них хочеш. Це скіл. Тобто, а скіл пробивається тільки кількістю спроб. І в нього хватило моральної сили, і в нього хватило стійкості для того, щоб добити цей рух до кінця, і він за одне тренування навчився. В більшості випадків дітки, які з хорошою фізичною формою, тобто можуть підтягнутися там 10 разів приблизно на турніку, вони скльопку вивчають за тиждень. Але це при умові, що кожен божий день вони запригують на турнік і пробують підводяхи робити. От вони пробують. Відсутність прогресу, вона впирається в одну просту штуку – це лінь. Просто впадляк, хочеться швидко, хочеться, щоб прес за 5 минут був красивий, мощний, хочеться, щоб елемент летів прям з ходу. От, я не знаю, звідки у людей зараз появилася така манічка, що все має бути тут і зараз. От якщо ти за сьогодні ти не навчився робити паркур, то все, завтра ти вже його не будеш робити. І це такий один варіант, коли там новачок 2-3 місяці займається, і в нього йде хороший прогрес, а потім він ступориться і впирається от в цю штуку. Другий варіант – людина, яка займається 5-6 років, і вроді би він ці попередні роки прогресував, вроді він доходить до якогось певного рівня, і все, він впирається в ту ж саму історію. В нього відсутній прогрес. Тобто наступає плато. Мені ще дуже багато років тому розказував один друг, який зараз уже закинув по своїм причинам, що він замітив, на той момент він займався вже 10 років десь, що він замітив, що у нього прогрес іде отакою лінією. Тобто спочатку там іде прогрес, потім плато. І оце плато може бути неважно скільки. От він так і не зрозумів, від чого це плато відбувається, але він мені розказав, що от іде плато, і потім знову прогрес. Потім знову плато, потім знову прогрес, і отак от до безкінечності.
Так от, я пояснюю. Оце плато пробивається кількістю спроб. Чим більше ви вкидуєте спроб в якийсь навик, в якийсь скіл, навіть якщо ви не бачите результату, от та ж сама скльопка, це найкращий приклад. Людина робить одне й те саме, вроді все добре по техніці, але ніхіра не виходить. Але в один прекрасний момент він з криками радості залітає наверх і говорить через весь зал: «Артур, я зробив скльопку». Я говорю йому: «Покажи», і в нього нічого не виходить. Я кажу йому: «Все нормально, я вірю, що ти зробив її, продовжуй вчити». І він з тим, що, блін, нарешті, типу, він же ж знає, що він зробив, навіть з тим, що я не бачу, але він то знає, що він зробив. Він долбить далі, долбить, і через 2-3 тренування у нього вже виходить 3 скльопки підряд. І я нарешті вже бачу скльопку. Я йому кажу: «Ну тут то-то треба поміняти». Тобто, розумієте, про що я веду? Що у цих людей, які займалися 5-6 років, у них ішов прогрес, а тут настало плато, і це плато їх вибішує, тому що всі друзі прогресують, тому що які-то там красиві забугорні атлети теж прогресують в своєму інстаграмі, а от вони стоять на місці, тобто вони ж то чувствують, що в них нічого не міняється, а в деяких отраслях взагалі хуже стає, тому що паркур це дуже така величезний спектр є напрямків. І суть в тому, що якщо от нема прогресу, значить немає ефорту, немає тої запальонності, немає того жопа часи, це називається, немає відпрацювання. Якщо ти не відпрацьовуєш, ти не прогресуєш. Якщо ти не відпрацьовуєш, ти не напрацьовуєш скіл. Чим більше спроб, тим краще. Немає, я не знаю ні одної людини, яка би долбила одне і те ж із часом, а час у кожного по-різному. І щоб з часом вона не навчилася то, що вона хоче навчитися. Розумієте? Тобто, просто працюйте, просто відпрацьовуйте. Від чого залежить час, за який відбувається оцей прорив плато? Від того, наскільки ви фізично сильні. Можливо, є елемент, за який ви взялися, але у вас недостатньо просто фізичної сили. Тоді треба підкачати відповідні м'язи, які працюють на цьому елементі. Або продовжувати робити його, і у вас ці м'язи самі по собі підкачаються, тому що ви працюєте над цим елементом. Давайте третій пункт. Третій пункт дуже елементарно, дуже тривіально – це травми. Тобто людина угашувала. Це от є ліниві люди, а є гіперактивні люди. От він угашував, він ігнорував всі сигнали, які тіло подавало. Там трішки боліло то, пекло то, відчувалося якесь зажатість десь там. І це все ігнориться, і тут ні з того, ні з цього він на прогулочці ламає собі ногу або розтягує зв'язку дуже сильно. Або там на звичайному, як я колись, на звичайному прыжку в акурасі, весь світ пливе перед очима, отак от сотрясення, отакі от бам, от реально в голові отак от, ніби тебе отак от, тільки що землетрус 10-бальної шкали, прям в мозгу від приходу, в маленькій акурасі, в мозгу отак от все переворачується, і ти хватаєшся за спину, і ти розумієш, що ти не можеш розогнутися, тебе просто заклімило. Тобто, м'язові спазми настільки сильні, що воно в мозк дало такий імпульс, який просто кліманув все тіло. І ти завмер, і ти такий, типу, йоп твою мать, а тобі 27 років. І ти такий, і все, і ти 2 тижні не можеш ходити. Носки тобі одіває помічник, там, мама чи дружина. Зуби ти чистиш, стоячи на колінах, тому що ти не можеш елементарно отак от зробити наклончик вперед. І, тобто, ти надто багато тренуєшся. Я давно замітив, що не важко тренуватися багато. Ти можеш угашувати, як запальоний. Прогрес іде дуже жорстко, дуже круто. Але тут ти травмуєшся. Самий, от коли вже отак, от йшло, і ти такий, блін, все, я навалюю там кожен день по 8 часов треню, в тебе травма. Чувак, якщо ти ігноруєш своє тіло, якщо ти... Бо травми відбуваються
по різноманітнішим причинам. Деколи бувають випадкові травми, коли ти переоцінив свої сили, вкинувся на щось надто сильне, там погано прийшов, нога зіскользила, ти впав на спину, там травманув свій спину, там чи злетів з турніка, зламав свій руку. Ну, типа, це такі випадкові травми, але більшість травм, 90% травм, це коли ти ігноруєш сигнали твого тіла, і ти через біль вкидуєшся, тому що в тебе его тебе туди штовхає. Воно заставляє тебе робити те, до чого ти не готовий, і заставляє тебе працювати там, де краще б ти чуть-чуть відпочив. Тут треба дуже тонку грань знайти, тут треба наладити хороший внутрішній діалог з своїм тілом і знати, коли ти лінуєшся, бо в тебе що-то кріпатура чуть-чуть, а коли ти дійсно, в тебе воспальоне сухожилля і тобі треба змінити тип нагрузки, тобі треба поміняти вправи, тобі потрібно переключити свій фокус на щось інше. Там, де, от, наприклад, болить тебе нога, да? Повилітай тоді з турніка, пороби щось, де більше упор на руки йде, там які-то конги, які-то роли, якісь фляки, якщо ти тренуєш акробатику, розумієте? Тобто, а болить тебе кість, наприклад, як я розвалював дуже часто кість, все, твоя історія – це акураси, ти просто пригаєш акураси і все, до посинення, а кість в цей час відпочиває. Її також можна нагружати, треба розуміти, і кажу, ви маєте відпрацювати таку систему, налагодити, коли ви знаєте, що от я можу вже давати нагрузку на той чи інший сустав, на ту чи іншу зв'язку, навіть через біль. От коли вона така ниюча, легенька, але коли біль стає різкою, коли біль стає дуже неприємною, такою, що от прям під час тренування вас болить це місце, ну, тобто там, чи коліно, чи кість, чи плече, під час тренування, коли ви прогріти, гарно прогріти, і у вас болить ця часть, ну то треба цю часть поберегти, треба з нею зробити процедури, можливо, її треба підкачати, можливо, треба наоборот прикласти лід, можливо, треба порозтягувати, а ще краще зробити це все в комплексі. І, можливо, звернути увагу на ваше харчування. Ну, коротше, дуже багато різних варіантів, які можуть бути присутні. І от люди як поступають? Вони такі, я тренувався тут, я, коротше, угашував, у мене там минулих півроку йшов нереально крутий прогрес, а тут все, я травманувся, у мене от, галік пішов по пізді, ну, типу, і що, і тепер мені ще треба відновлюватися. У мене таке було, я, 2017 рік, до травми спини, яку я тільки що описав, як це було, я дуже-дуже мощно прогресував. 2016 зима, я тренувався чуть не кожен день, бо дуже багато. Весною в мене було защемлення в спині, настільки сильне, що я не міг сміятися. Коли смієшся, у тебе легкі так зжимаються, як ніби його кліщами отак от зжимають, легкі. Приїхали тоді на фестиваль весною до мене куча друзів з Києва, і я не міг особливо пригати, тому що в мене дуже сильно боліла спина. Але через біль я стрибав з ними, потім якось якимось чудом мене відпустило спину, ну, чуть-чуть легше стало, і от в кінці літа, коли я все літо на вулиці гасив, як угорілий, я пам'ятаю, що я то літо дуже багато стрибків робив з перепадом вниз, жорстких. І під час цього всього я взагалі не масажувався. Тобто мене трішки масажувала Альона, коли я дуже сильно просив. Чуть-чуть взагалі, там, раз в тиждень, два рази в тиждень. І то це такі масажі, типу, там, 15 минут максимум. І я навіть не знав про таку штуку, як тригерні точки, я не знав про самомасаж, я не знав нічого на цю тему. І от відбулася оця травма спини, коли мені зажало поясницю, коли я не міг абсолютно нічого робити, тому що я як дурак угашував, а нічого не робив для відновлення правильного. І після цього я відновлювався дуже багато років. У мене до сих пір є проблеми з поясницею, тому що коли ти дуже багато тренуєшся, поясниця дуже перенапрягається. Але я випрацював для себе систему, при якій поясниця, вона в нормальних межах болить, скажімо так.
Тобто один день на тиждень вона може боліти сильно, а всі решта дні я її просто відчуваю, що вона в мене присутня. Але закачкою, розтяжкою, масажем, льодяними ваннами я її гашу. І замість того, щоб давати якісь проблеми, замість того, щоб в мене були якісь землетруси в голові, я не міг наклонятися вперед взагалі, я прогресую, і поясниця стає сильнішою. А люди як поступають? От вони травмувалися, весь прогрес пішов на смарку, а в мене так і було у 2017 році. Я весь 2018, якщо зайти до мене на канал, на ютубі подивитися Perfect Days 7 і Perfect Days 8, то видно, що прогресу або взагалі нема, або він супермінімальний. І це із-за того, що я весь рік топтався на місці, я рішав проблеми з поясницею, а ще осінню, з зимою, тобто я літом 2017 розвалив поясницю, а зимою я розвалив дуже сильно галік правий, і взагалі я не міг пригати ніякі акураси далекі, про кітліпи взагалі я забув на 2 роки, я взагалі кітліпи не пригав, абсолютно. Тому що при кітліпах нагрузка на голеностопи нереальна. І таким чином я от, з 2017 по 2020 я тупо стояв на місці. Я міг би дуже гарно прогресувати, але я стояв на місці, тому що я вирішував проблеми з моїм тілом, я вирішував, як з цим боротися. І повірте, за 3 роки, коли ти топчешся на місці, коли в тебе таке плато, ти взагалі ніякого прогресу не відчуваєш. Ну ніякого. Більшість людей, які дивляться це відео, давно би вже покинули паркур, коли ти 3 роки тупо пробуєш вирішити проблеми зі здоров'ям. Тим не менше, я не буду говорити, що я 3 роки не пригав, я тренувався, я шукав альтернативи, я шукав, як це все вирішувати. І от зараз я думаю, що я в дуже високій мірі знаю, як з усім працювати. Я знаю, як моє тіло поводить себе в різних ситуаціях і яка реакція у мене має бути на ті чи інші сигнали, які подає мені тіло. Чого і рекомендую вам. Учіться слухати тіло і учіться знаходити якісь відповідні методи вирішення тих чи інших проблем з вашим тілом. Наступний пункт. Я думав виписати цей пункт окремо, але тут я зрозумів, що я тільки що майже описав його повністю, і тому я допишу його до третього пункту. Це м'язова біль. М'язова біль, вона просто веде до травматизму. Якщо її ігнорувати, вона веде до травматизму. Давайте оцей пункт, ці два пункти, травма і м'язова біль, у мене там вони просто були виписані на телефоні, і я от зараз зрозумів, що це по факту одне і те ж саме. Тобто, якщо у вас є м'язова біль, дуже така дика. Я не говорю про кріпатуру. Кріпатура – це більш-менш нормально, але запущена кріпатура, вона якраз таки перетікає в м'язову біль. Якщо ви нічого не робите з кріпатурою, не розтягуєте її, не розмасажовуєте, то з часом у вас формуються тригерні точки на м'язах. Ці точки стягують на себе м'яз. Іде перенапруження, гіпертонус того чи іншого м'яза. От на прикладі поясниці я вам зараз поясню. От є у нас спина. Така широка, красива спина. І болить у людей отут поясниця. Тобто вона дуже сильно болить. У нас є булки. І у нас є ось тут верх спини. Зазвичай поясниця не має ніяких тригерних точок. Скільки я вже масажуюсь, от якби я не масажував спину, вона взагалі ніяк не болить. От тригерна точка це є м'яз, на ньому він має бути гладенький, от як філе куряче, грудинку, ви бачили? От м'яз він має бути гладенький. Але якщо ви дуже багато тренуєтесь, м'яз скорочується, розслабляється, і він також рветься. І коли він рветься, Арнольд Сільвестром біситься. І коли м'яз рветься, на місці розриву він спаюється, скажімо так, відбуваються рубці. І оці рубці, якщо їх не розглажувати, не розмасажовувати, вони формують тригерні точки. Тобто вони такі стають
як пупирки маленькі спочатку, а потім чим більше рветься в цій точці м'яз, а він може чаще там рватися через нагрузки одні й ті самі, тим більше тригерна точка стає. І чим більше ця тригерна точка, тим більше вона тягне на себе весь м'яз. Тобто просто м'яз стягується в цю тригерну точку. Тобто він мав би бути гладенький м'яз, а він із-за цієї точки, яка випирає бугарком, стягується в цю точку весь м'яз, насправді. І я для себе замітив, чому в мене проблеми з поясницею, що є 4 точки, які натягують саму поясницю. На поясниці тригерних точок нема, а вони існують на верхній частині спини. Ось тут, це не сіськи, це верхня частина спини, я зараз показав. І на булках, от. Причому на булках взагалі всюди, от. Не тільки в верхній частині булок, а і знизу. І от уявіть собі, от у вас дуже сильно болить отут тригерна точка, і отут тригерна точка. І що вона робить? Вона стягує на себе відповідний м'яз. Зверху спини вона тягне трапеції і тягне поясницю до себе, а знизу спини булка тягне біцепс бедра і тягне поясницю до себе. І відповідно що? Поясниця весь час в тонусі, вона весь час в натяжці. І за того, що вона весь час в натяжці, вона у вас і болить. А насправді проблема не в поясниці, проблема от в цих точках. І як тільки ви розбиваєте ці точки мощним, жорстким масажем, у вас відбувається реліз, ну, тобто у вас відбувається відпускання, скажімо так, м'яза, він розслабляється нарешті, і поясниця перестає боліти. Тому працюйте над тригерними точками. Більш детальніше у мене є відео про тригерні точки і самомасаж, на якому цілих 100 переглядів. Кому цікаво, напишіть, я скину ссылку у відповідь на ваш коментар. І останній пункт, який я хотів виділити в цьому відео, неможливість заробити на життя. Уявіть собі на секундочку, що вам за тиждень ваших тренувань і виступу на якихось там регіональних змаганнях чи всеукраїнських платять 100 тисяч євро за один тиждень. Ви просто тренуєтеся як проклятий, виступаєте на змаганнях, неважно виграєте ви їх чи програєте, ви просто виступаєте на них і получаєте 100 тисяч євро. Як багато людей продовжували би займатися? Я думаю, що ніхто би не покидав паркур. Я думаю, що було би все зовсім наоборот. Паркур би розцвітав, паркур би прогресував, уже би кожен п'ятий там підліток робив би манкігейнери в стік на труби, і це би було би нормою. Це я зараз описав футболістів. Футболісти так і заробляють 100 тисяч євро в тиждень, це середня зарплата футболіста АПЛ, який грає в якомусь там Лестері, блін, чи ще десь там, і все, ну, типа, нормально. В паркурі все не настільки радужно, і щоб заробляти в паркурі, ти маєш бути атлетом екстра-класу. Але, щоб заробляти в футболі, ти маєш бути атлетом екстра-класу. І в футболі, щоб пробитися наверх, у тебе мають бути зв'язки, у тебе мають бути початкові якісь бабки, або ти маєш бути нереальним пахарем з самого дитинства. Тобто, якщо ти з якихось трущоб, і якщо ти пашеш як проклятий. Подивіться історії там великих футболістів, подивіться історії великих баскетболістів, там, чи подивіться фільм Король Річард з Вілом Смітом, де він грає батька Серени та Вінус Вільямс. Подивіться, з яких трущоб вони вирвались і за рахунок чого? За рахунок того, що батя був дуже пробивний, він спеціально народив собі двох дівчаток і тренував їх з самого дитинства. В нього була ціль і мета, що от вони обидві будуть чемпіонками світу там по тенісу великому. І він добився цього, і він заставив своїх дітей, і діти кайфували від цього, швидше за все, по відео, ну, по фільму так показано, та я думаю, вони і зараз не особливо злі на батю, який зробив їх мультимільйонерами. Розумієте, про що я веду? Що в інших видах спорту для того, щоб пробитися в топ, для того, щоб стати супертоповим атлетом, ти маєш мати які-то зв'язки. Подивіться той фільм, ви зрозумієте, про що я. Ти маєш мати початково яку-то супербазу.
В паркурі трішки легше, тому що, щоб стати топовим паркур-атлетом, паркуристом, тобі не треба мати зв'язку, тобі треба мати телефон, можна навіть не мати друзів. Ти робиш суперкрутий мув, просиш проходящого мимо чоловіка, щоб він тебе зняв, або свого друга, щоб він тебе зняв красиво. Постиш кліпчик на Інстаграм, і про тебе вже знає все паркур-ком'юніті. Тому що у нас ніхто не ігнорує суперкрутих атлетів. У нас, якщо ти суперкрутий атлет, якщо ти знімаєш постійно якийсь крутий мув, тебе починають знати, ти починаєш вигравати змагання. Ти можеш приїхати практично на будь-які змагання, крім Red Bull тепер. Але раніше, от приклад Сані Тітаренко, який був суперкрутим атлетом, його мало хто знав в світі, але він просто зібрав грошей, скільки там, $500 там, чи скільки він потратив, поїхав в Санторіні, пройшов відбір, пройшов кваліфікацію, півфінал, виграв Red Bull і все, і став супервідомим. Тобто, якщо у вас є скіл, то ви стаєте відомим. Якщо ви стаєте відомим, ви стаєте оплачуваним. До чого я веду? Що в паркурі тільки супертопові атлети можуть жити з паркуру. І це логічно. У всіх інших видах спорту так само все працює. Уже інша справа, що паркур, топові паркур-атлети не заробляють 100 тисяч євро в тиждень. Я сумніваюся, що вони заробляють це в рік. Сумніваюсь. Але, скажімо так, по моїм даним, які я знаю на рахунок Red Bull атлетів, які на спонсорстві, вони заробляють мінімальна місячна ставка, це в самих відсталих країнах, скажімо так. Це $1000 в місяць. Це для новачка, який тільки підписав контракт. Плюс івенти кожного року. Ти їздиш на якісь зйомки, тебе приглашають. За кожну зйомку тобі також оплачують там пристойний гонорар. Ну, там, в залежності від того, наскільки важкий проєкт, наскільки багато тобі треба працювати. Ну, я теж думаю, що за один проєкт там $1000-2000 заробити легко можна. І таких проєктів там 3-4. Плюс, крім цього, що це от спонсорство, за яке ти собі там платиш за квартиру, кушаєш. Плюс, крім цього, є багато міжнародних змагань, на яких платять гроші. На деяких менше, там, ну, скільки, на якихось європейських змаганнях, там в Чехії, ну, можна заробити, ну, 5-6 гривень за перше місце. На фік змаганнях за перше місце $7000. Це на регулярних, які проходять там 3-4 рази на рік. Тобто, якщо бути супертоповим і займати там перші місця всюди, то ти можеш заробляти в рік. Ну, якщо отак от і повезло, і ти всі змагання, в яких ти приймав участь, виграв, ти можеш заробляти в рік, ну, тисяч там $40, 50 тисяч. Це окрім спонсорських, які тобі видають там Red Bull, які, можливо, ти підпишеш якийсь контракт з іншими фірмами одягу, там, я не знаю, як це все працює, це треба мати менеджера свого, який буде тебе всюди продвігати. І це окрім, ну, це не окрім, це з тим, що в тебе ще хороші якісь контракти в плані зйомок, в плані цього всього. Але повірте, якщо ви сильний атлет, то ви можете заробляти. Я, як людина не особо там високого рівня, мене дуже часто запрошують на всякі там каскадерські проекти, на всякі зйомки реклами. Ну, щоб далеко не ходити, того року запросили на зйомку там Under Armour фірми. Що ми зробили? Я за один день там заробив щось 8 тисяч гривень. Зранку я побігав з пацанами десь 2-3 години, ми поперепригували якусь машину, яку спеціально до нас поставили, ми там пару слітух через неї зробили. І вечором я поїхав на дозйомку на кришах, я там зробив пару дропів, ну, просто дропнув з висоти, і якийсь там бланш теж кинув теж з висоти. Тобто я нічого, тупо супер бейсік зробив, просто я їм підійшов візуально. І на другий день мені за нього заплатили ще 2000 гривень, просто фотосесія. Мене оділи в їхній одяг, і я на цій фотосесії там буквально 3 годинки я побув. Мені заплатили. Тобто 10 тисяч гривень за 2 дні я заробив. Причому, ну, я нічого не робив по факту. І я ніяк себе не... У мене нема менеджера, у мене немає цілі там зніматися в цьому всьому. Я заробляю з паркура в другій частині, я треную дітей, і це основна моя частина заробітку поки що.
я зараз працюю над тим, щоб стати супертоповим атлетом і заробляти на змаганнях по спіду. Але це ще не факт, що цього року чи наступного року я зможу виграти фік, бо я націлений іменно на фік змагання, тому що там високий призовий фонд і там досить адекватне суддівство. Також попутно я буду приймати участь у всіх спідових змаганнях, які тільки будуть доступні. Тобто, ну, паралельно мати ще таку можливість заробітку для мене супер круто, але для цього я розумію, що я маю стати топовим атлетом, я маю стати супершвидким. Якщо я не буду швидким, то я нічого не буду заробляти. І це абсолютно справедливо і логічно. Так от, люди, які тренуються, вони впираються ось в цю проблему. І ця проблема виникає, коли вони досягають віку там, 22 років, коли закінчився універ. І ти стоїш на роздоріжжі. Вкидуватися мені в паркур, жити на шиї у мами. Чи піти на стабільну роботу, де тобі будуть стабільно платити гроші, і ти будеш сидіти в офісі, чи ти будеш щось робити інакше. І це особистий вибір кожної людини. Більшість людей, яких я знаю, кидають паркур в таких об'ємах, як вони ним займалися, і йдуть на роботу, і працюють на роботі. І це абсолютно нормально. Але, з другої сторони, це трішки сумно, тому що, якби вони знали, якби вони, знову ж таки, вертаючись до тих 100 тисяч євро в тиждень, от ви думаєте, що люди би кинули паркур і не інвестували би в себе, в свій розвиток, якби вони знали, що от я зараз ще там рік, два, три повкачуюсь і буду заробляти 100 тисяч євро, навіть не в тиждень, а в рік або в два роки. Та, блін, для України навіть отих 30-40 тисяч доларів, які ти можеш заробляти з урахуванням всього, це все одно огромні гроші. Я думаю, що більшість людей би вибрало паркур, тому що це реально, я знаю людей, які кидали паркур, і в них були дуже великі перспективи. Але вони кидали, тому що це, типа, журавель в небі десь там, а їм потрібна була синиця в руках тут же. Тому... у вас є такий, типу, часовий ліміт, це от поки ви не досягнете віку самостійного життя. До 22 років у вас є час, скажімо так. А як ви цим часом розпорядитесь, це вже ваша справа. І якби, бо я почав займатися паркуром в 20 років, зараз мені вже 31, і я все ще переслідую мрію, ну, я її поставив собі ціль. Давно, але мені хочеться стати топовим атлетом по швидкісним трасам і приймати участь у всіх змаганнях і перемагати. Вийде чи не вийде, я не знаю, але я знаю точно, що я буду працювати настільки важко, наскільки я можу, щоб досягнути цих цілей. Але більшість людей, як я написав, впираються в цю проблему і вони не хочуть нічого робити з цим. Як я вирішив, от ви можете мені задати запитання, а от, ну, ти кажеш мені, Артур, що в тебе часу до 22 років, а ти почав у 20, як же ж ти заробляв гроші тоді? А ніяк. Я пам'ятаю добре, як в 2011 році я покинув універ на 4-му курсі, там дуже довга історія, неважно, і я вернувся в Калуш. З Києва, я вчився 4 роки, з 2007 по 2011 я вчився в Києві, я повернувся в Калуш. І я пішов на роботу до свого дяді, я ремонтував комп'ютери, працював з 9 ранку до 4 години дня. Я з ним домовився спеціально, що я буду працювати до 4 години дня. Я пішов на те, що мені урізають зарплату в деякій мірі. Там була зовсім мінімальна зарплата, я жив з мамою, і мені тої зарплати хватало чисто на те, щоб поїсти. Все, більше мені ні на що не хватало. От мені хватало там, щоб я дав мамі гроші, сказав, оце на продукти. І я навіть не знаю, може навіть мама там докладала ще, може я їв більше, ніж я приносив. Таке може бути, я не рахував. Але чому до 4-ї дня? Тому що о 4:30 відкривався зал, в який я йшов тренуватися. І я тренувався, я вставав о 8-й ранку, я йшов на роботу, я працював на роботі. І в 4:30 я вже був у залі, я тренувався. Я весь час тренувався. Тобто я не якийсь баловень судьби, який, типа, бам, коротше, і в мене вже зал, і в мене вже куча дітей, і я собі вже живу з цього. Ні, потім у 2012 році я приїхав в Київ,
Я жив на дачі під Києвом у дяді Льоні, і це двоюрідний брат моєї бабусі. І він предложив, ну, тобто бабуся запиталася у нього, чи може Артур приїхати, бо він хоче в Київ повернутися, чи може він пожити в тебе літо. Я приїхав на початку літа. За 3 місяці я відновив паркур тренування, бо в мене була соцмережа ВКонтакті. Я там написав, що от я набираю знову групи для тренувань. На перше заняття літом до мене прийшли 3 людини. Абонемент на місяць тоді коштував, я дуже добре пам'ятаю, це 250 гривень. Я заробляв 750 гривень в місяць з тим, що я безплатно жив у дяді Льоні. Мені хватало на те, щоб там пообідати пірашком з капустою. І я витрачав ще 5 гривень на те, щоб поїхати з дачі в Київ в одну сторону, потім 5 гривень в іншу сторону. І розумієте, тобто мені вистачало цих грошей, 750 гривень в місяць, мені вистачало їх ні на що. Ну, типу, я реально обідав пиріжками з капустою. Це мій такий плотний обід був. Але я знав, що я займаюся справою, яка мені до душі. Я знав, що я треную людей, я паралельно ще сам тренуюсь. Клас. І в мене було багато вільного часу, який я витрачав там на читання книг, на якісь пошуки варіантів, як при, ну, своїх учнів збільшити. Тобто я розклеював оголошення, я наярював людям там в лічні сообщення ВКонтакті, типу, приходіть до мене на заняття і тому подібне. І якимось чином до кінця 2012 року я вже жив на зйомній квартирі в кімнаті за 1000 гривень, я платив за зйом кімнати на Троєщині. І в мене вже хватало мені і на поїсти, і я себе відчував взагалі білою людиною, і було прикольно. Тобто я погнався за журавльом в небі, і от з того часу такий прогрес відбувся. Я вірю в те, що якщо ви дуже важко над чимось працюєте, ви обов'язково цього досягаєте, і все залежить тільки від вас. Ось така проблема для більшості людей – неможливість заробляти. І якщо для вас важливо заробляти стабільні гроші, зрозуміло, що паркур для вас не підходить. В плані не розвинена ще інфраструктура, нема ще такого, що типа, от, все, я топовий атлет, я точно буду на спонсорстві. Але якщо ви з вірою в серці тренуєтесь, якщо ви робите конкретні дії для того, щоб ставати більш популярним. Якщо ви спеціаліст, навіть тренером, щоб працювати, треба бути спеціалістом, треба розуміти, що ви викладаєте, то рано чи пізно ви знайдете своє місце в цьому спорті і будете заробляти з нього. Все впирається в ваше бажання і в ваш навик. От і все. Ось це основні причини, які я вважаю, по яким люди покидають паркур. Напишіть, якщо ви кинули паркур, і якщо ця причина якась з них підходить для вас, або напишіть просто, по якій причині ви покинули паркур. Також, можливо, у вас є друзі, які покидали. Ну, коротше, цікаві ще якісь конкретні такі частні случаї, скажімо так. Все, відео, як завжди, дуже довге. Не забуваємо ставити лайк, писати коментарі, бити в колокольчики, дзвіночки. І давайте зустрінемося в наступному відео, яке, можливо, буде розбір Айрвіпу. Все, пока.